Маріупольця України, і Харківця України, і Донецьк, і Луганськ, і Херсонця України. Ми не будемо ділити нашу територію, це все наша країна, і це все українці, які хочуть жити в себе вдома. Правильно? Все так. Не плачемо, слухаємо музику. Будь ласка, я знаю, як це буває. Світі. Ви не уявляєте, як це класно. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Друзі, давайте я якось спробую реабілітуватися. І зараз ми вас розвеселимо. Так, що ділати? Дивіться, у нас є... Давайте познайомлю вас з гуртом, так? Це Дмитро. Він, наприклад, гуцул. Дмитро з Чернівецької області, в нього 500 мільйонів сопілок. І він грає на всьому. Ми разом з ним вже скоро 6 років. І ми дуже любимо, як він грає.